Вітаю! Це прогноз погоди у ділових столицях світу. Я його ведуча Ірина Селюкова. Сьогодні розповім вам про те, де опікуються популяцією слонів, а також про очікування синоптиків на 12 квітня. А зараз перейдемо до новини. Лондон потурбується про слонів. Уряд Великої Британії вводить заборону на продаж виробів зі слонової кістки. Такі оборудки каратимуться 5 роками ув'язнення. На думку політиків, цей крок допоможе зберегти популяцію слонів. Адже міжнародна незаконна торгівля дикими тваринами сьогодні оцінюється у 24 мільярди доларів. А тепер про погоду. У ділових столицях Європи погода змінюватиметься протягом дня, але обійдеться без опадів у Брюсселі, Амстердамі та Мілані повітря прогріється до 16 градусів із позначкою плюс. А стовпчики термометрів у Лондоні покажуть 13 градусів вище нуля. Небо над діловими центрами Америки періодично буде вкрите хмарами. У Нью-Йорку дощитиме, а повітря прогріється до 14 градусів вище нуля. У Торонто обіцяють мокрий сніг і максимум плюс 6 на термометрах. У Мехіко попри дощ буде найтепліше – плюс 25. В ділових столицях Сходу погода буде мінливою. У Пекіні повітря прогріється до 17 градусів вище нуля. У Сеулі буде на 1 градус прохолодніше. Тут, а також у Токіо та Делі дощитиме. В столиці Індії термометри зафіксують плюс 31. Небо над Еліядом час від часу вкриватиметься хмарами. Тут синоптики прогнозують дощ і 27 на термометрах. Стовпчики термометрів в Абу-Дабі покажуть 31 градус вище нуля. А максимальну температуру зафіксують у Дубаї – плюс 34. 12 квітня погода в ділових центрах світу дещо змінилася порівняно з минулим днем. Парасольки знадобляться тим, хто приїде у справах до Нью-Йорка, Мехіко, Делі, Сеула, Токіо та Еріяда. А найтеплішими лишаються головні міста Об'єднаних Арабських Еміратів, Єгипту та Індії. І з вами була Ірина Селюкова. Бажаю вам вдалих відряджень!